З нами на зв'язку Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, слава Україні! Вітаємо в ефірі марафону. Вітаємо, пані Наталю. Розкажіть, будь ласка, так, яка ситуація от станом зараз на півдні, так, тому що буквально нещодавно лунала повітряна тривога, і до нас от Юрій Соболевський з Херсонщини долучався, говорив також про обстріли. А що безпосередньо відбувається зараз на лінії зіткнення і в вашій зоні відповідальності? Так, дійсно, ворог продовжує терор, і не тільки регулярними артилерійськими обстрілами безпосередньо вздовж лінії зіткнення, а і використовуючи дрони, причому дрони різного типу, від FPV-дронів, якими також більш-менш атакує в прифронтових територіях, так і ті самі баражуючі снаряди і дронова атака, яка розпочалася, зокрема, в нашій операційній зоні ще за кілька хвилин до півночі, не завершена. Триває бойова робота, дрони баражують по різних регіонах, і вже відпрацьовано абсолютно більшість по них, але підсумки підведемо, коли завершимо бойову роботу. Ще є, іде полювання з підрозділами протиповітряної оборони, працювали на Дніпропетровщині, на Запорізькій і в Херсонській області, там, де ворог, спрямовуючи дрони з півдня, як правило, намагається максимально використовувати тимчасово окуповану територію для того, щоб шляхом прямування ці дрони не були знищені. Але там, де вони потрапляють в зону нашого ураження, ведеться бойова робота, і вона досить результативна. Що стосується загальної лінії зіткнення, то штурмові дії ворог не припиняє, продовжує тиснути і на плацдарм в районі Кринок. Там проведено два штурми і продовжує штурмувати позиції на Запорізькому напрямку, верніше він називається взведення Генерального штабу Оріхівський, тому що там більш широкі такі широкі лани, широкі простори, дуже велика лінія безпосереднього контакту з ворогом, і вона дійсно має свою гнучкість від того, на яких територіях відбуваються штурми. Але все ж таки до 10 штурмів було відбито нашими підрозділами. А ще розкажіть, будь ласка, про поточну ситуацію на лівому березі Херсонщини, так, от напрямок Підстепного і Кринок, тому що я от дивився напередодні мапу Deep State, вона повідомляє про те, що ці населені пункти знаходяться повністю під окупацією. А що ви можете розказати про цю ситуацію? В нашій зоні відповідальності, там, де облаштовано плацдарм, позиції залишаються за нами. Ми продовжуємо відбивати штурми, і якщо поза минулої доби ворог жодного разу не спромігся зібрати сили на цьому напрямку, то цієї бойової доби вони двічі штурмували наші позиції. Нам вдалося їх відбити і продовжуємо закріплення на цих ділянках. І ще я хотів, щоб ви прокоментували інформацію. От напередодні так званий міністр оборони країни-вбивці Сергій Шойгу заявив, що у Збройних силах Росії сформували так звану Дніпровську річкову флотилію. Про це пишуть пропагандистські видання ТАСС і РБК з посиланням на заяву Шойгу. Що ви можете про це сказати? Як це вплине на ситуацію? Можливо, вони вже пробували, знаєте, промацувати ситуацію. І от чи були от вилазки на правий берег Дніпра їхні? Чи можете ви підтвердити або спростувати цю інформацію? Єдина спроба була тоді, коли Сальдо намагався продати це подорожче як захоплення частини території на правому березі. Це якраз напередодні активної фази виборчого процесу. Перед 15, 16, 17 березня вони намагалися провести таку акцію. Нагадаю, їх нічого не зміг дійти навіть до середини Дніпра, зазнавши вогневого ураження від нашої контрбатарейної боротьби, був змушений повернути на вихідні позиції, втративши чверть особового складу, який вони так відчайдушно відбирали. Тому що наближення до правого берега фактично фізично неможливо, оскільки правий берег вищий, наші позиції облаштовані таким чином, що вогневий контроль встановлюється далеко до підходу до узбережжя, і підійти туди неможливо, не те, щоб висадитися. Зрозуміли. Пані Наталю, дякуємо вам за те, що долучились, поінформували про ситуацію. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.